Бля, 30 мільйонів. А сюди вийшло скільки? Бля, 30 людей. Вам що, реально на любу двіжуху треба кошти платити? Ви не можете, бля, постояти за свою землю, за своїх людей, за воїнів, котрі пішли зараз на нулі, знаходяться, нічого не можуть зробити. Якого хера ви сидите по домівкам, бля? Ви як барани, от на забій ідете, вас Зеленський отак посилає на забій. Кожного дня падають шахеди, падають ракети. Цей жопасик Зеленський нічого не робить. А знаєте, що така структура ГУР, котрою керує Буданов? Кожна ракета, котра падає вам на голову, вас як свиней і баранів бриють, за кожну ракету він повинен перед вами відповідати. В нього контррозвідка повинна працювати на всі 5 з плюсом. Кожний розвідник повинен знати, хто відповідає за програмування ракети, запуск ракети. Всіх програмістів не повинно бути ні сімей, підірвані цілі домівки. Ніхто не працює. СБУ керує Малюк. В них є структура зовнішньої контррозвідки. Займається, в принципі, майже тим же самим. А ви як барани чекаєте, дивитесь, о, летить шахет, і дивитесь, а може не мене сьогодні завалять?